яхтсмени та медики під одними вітрилами. У Дніпрі до Дня медичного працівника організували регату «Кубок Гіппократа». До неї долучилися представники різних яхт-клубів міста. На воду вийшли 23 судна, які взяли на борт 60 лікарів і 50 яхтсменів. Такі перегони відбулися вперше. Усе заради того, кажуть організатори, щоб створити медикам незабутнє свято. За вітрильними маневрами в акваторії Дніпра спостерігала і Юлія Демченко. Перед початком регати лікарка-акушерка Марина та її подруга і колега-терапевтка Оксана приміряють рятувальні жилети. Кроме того, що я доктор, я яхтенний капітан. І ми з моїми друзями, з докторами часто дуже виходимо на яхтенні прогулки. На власному судні «Кім» жінки подолали під вітрилами не одну милю Дніпром. Ходили і у закордонні подорожі. Разом взяли участь і у святковій регаті на День медика. Це просто величезна особливість. В будь-якій трудній ситуації сподіватися на те, що ти вийдеш побідителем. Тому яхта, я думаю, не виключення. Організатори регати «Кубок Гіппократа» кажуть, у першу чергу хотіли створити свято для лікарів. До цієї ініціативи долучилися представники усіх яхт-клубів Дніпра. Кожне судно взяло на борт по кілька медиків, усі з різних медичних закладів міста. Профілі у нас абсолютно різні. Тобто сьогодні, якщо зібрати всіх, так сказати, присутствуючих тут, то по итогу вечора ми можемо зробити отличний госпіталь. Однак, попри те, що регату присвятили Дню медика, спортивні пристрасті на воді це не втамувало. Загалом було 6 залікових груп і у кожній визначали переможців. У нас сьогодні яхти від 6 до 12 метрів. І чим більше яхта, тим більше потрібно екіпажу, тим більше складно їм змагатися, тому що більша площа вітрил. Боротьба боротьбою, однак безпека та гарний настрій усіх учасників регати були у пріоритеті. А отже, нагороди дісталися тим, хто зміг впоратися з яхтою, насолодитися краєвидами і не зменшувати при цьому ані швидкість судна, ані кількість позитивних емоцій. Яхта, що показала найбільшу швидкість, отримала Кубок Гіппократа. У 2022-му він перейде наступному переможцю. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».